Інформаційний випуск в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії для вас працює ведучий Віталій Постемський. Я вітаю вас. Першу в Україні сонячну електростанцію відкрили сьогодні у Хмельницькому національному університеті. Встановили сонячні панелі на даху 3 із 5 корпусів вишу. Минулоріч на зведення електростанції з державного бюджету було виділено 4 мільйони гривень. Ще 9 мільйонів гривень планують використати до кінця цього року для завершення будівництва сонячних модулів на інших корпусах. Це дозволить щороку економити на енергоносіях до 2 мільйонів гривень, каже завідувач кафедри машин і апаратів університету Олег Поліщук. Зараз потужність сонячної електростанції складає біля 150 кВт, але в майбутньому має бути через півроку має бути 0,5 МВт. Тоді наш університет буде повністю енергетично незалежний. Ми робимо всі спроби для того, щоб це оформити зелений тариф і можна було по зеленому тарифу продавати. Ну, вартість зеленого тарифу приблизно складає 17 євроцентів. Тобто ми зможемо по більшому тарифу продавати, чим зараз університет купляє електричну енергію в електромережі. Понад 150 дітей взяли участь у флешмобі до Дня усиновлення, що відбувся сьогодні у Хмельницькому. Всі вони виховуються у прийомних сімей, дитячих будинках та будинках сімейного типу. Про це повідомила головний спеціаліст служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Леся Буран. Такий захід в області відбувся вперше. Окрім Хмельницького, флешмоб пройшов і в інших містах та районах області. Приймали участь сьогодні понад 150 дітей. Це і діти дитячого будинку нашого Хмельницької обласної ради, це і діти ліцеїв, коледжів, профтехосвіти. Наша виставка приурочена, а ми вже в родині. Біль в тому наш, що всі усиновителі хочуть маленьку дитинку, бажану дівчинку, здорову і так далі. А діти старші, після 10 років, вони теж дуже хороші діти, вони теж хочуть родини, вони теж хочуть маму і тата. І тому наша виставка приурочена. Саме старші діти вже в родині на фотографіях, в прийомних сім'ях. Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» розпочався у Хмельницькому. За словами директорки фестивалю Тетяни Родіонової, захід відвідають 25 учасників з Києва, Львова, Хмельницького та інших міст України. Також очікують гостю із Німеччини. Намагалися зробити так, щоб кожного року приїжджали нові люди, а це перекладачі, письменники, видавці. Умовно ми ділимо програму на дві частини. Це є заходи для студентів і професіоналів, тобто це перекладачі, філологи, викладачі, професійна аудиторія загалом. І є заходи для більш широкої аудиторії, в принципі, яка цікавиться літературою. Учасників у нас близько 25. Це з різних куточків? Так, це з різних куточків України, і навіть одна німкиня цього року в нас бере участь в проєкті «Ландшафт», який сьогодні ввечері відкриватиме фестиваль. Це проєкт спільно з українським поетом, менеджером культурних проєктів Грицьком Семенчуком. Фестиваль у Хмельницькому пройде на кількох локаціях. Зокрема, захід можна відвідати у Хмельницькому національному університеті, книгарні «Є», мистецькому дворику, Хмельницькому обласному художньому музеї, монотеатрі «Кут». Триватиме «Транслаторіум» 3 дні – від сьогодні і до неділі. Киянка Ярослава Стріха на фестивалі говоритиме про особливості перекладу коміксів. В коміксах потрібно, щоб репліка влізла от в цю хмаринку, де знаходиться репліка. Тобто цим переклад коміксів трошки споріднений із кросвордом, тому що тобі треба не лише передати зміст, тобі ще й треба підібрати слово потрібної довжини. Ну, ти сидиш як над кросвордом думаєш. Генеральним медіапартнером єдиного в Україні літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум» є суспільний мовник Хмельниччини «Поділля Центр». Музей графів Потоцьких відкрили сьогодні в Антонінах Красилівського району. Про це повідомила екскурсовод Наталія Шимчук. За її словами, перші експонати у цьому музеї з'явилися завдяки праправнуку останнього графа Марику Потоцькому. Їх зараз ви бачите на екрані. Він подарував колекцію родинних фотографій, на яких зображені графи Потоцькі, їхні дружини та діти. Сам Марик після еміграції мешкає у Франції. В Антоніни він приїздив 20 років тому і обіцяв приїхати на відкриття музею, каже Наталія Шимчук. Сьогодні в Антонінах працює і моя колега Світлана Поробок. Про відкриття музею Потоцьких вона розкаже у вечірньому інформаційному випуску.
Вечір спомин, присвячений пам'яті військового Дмитра Іваха, відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила організаторка заходу, волонтерка Наталя Рибцова. На вечірі спомені продемонструють фільм про Дмитра Іваха та фотовиставку. Відбудеться захід 30 вересня в обласній філармонії о 16 годині. Вхід вільний. На цьому заході має демонструватися фільм. Це як біографічно-історичний, трохи буде біографії життєвого шляху героя, ось трохи історії аеропорту, тому що Діма, він кіборг. Буде фотовиставка про Діму, про його шкільні роки, дитячі, курсантські роки. Будуть побратими, будуть друзі, які будуть згадувати, ким він був. Людина дуже цікава була, хоч, знаєте, життя коротке у нього було, але воно як спалах. Настільки, знаєте, життєрадісна людина така, дуже весела. І найголовніше, він не був байдужим. Нагадаю, хмельничанин Дмитро Івах загинув 18 січня 2015 року від осколкового поранення у боротьбі за Донецький аеропорт, витягуючи з поля бою свого побратима. Йому було 25 років. Боєць служив у 95-й аеромобільній бригаді. Похований Дмитро Івах на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. І наостанок. У День міста хмельничани зможуть безкоштовно їздити у комунальному транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, за це хмельницьке підприємство «Електротранс» отримає відшкодування 107 тисяч гривень з міського бюджету. В транспорті, який належить приватним перевізникам, проїзд буде платним. На День міста, субота, неділя, комунальний транспорт, тролейбуси будуть возити громадян безкоштовно. Транспорт буде працювати в достатній кількості, особливо ми плануємо максимально забезпечити перевезення громадян під час святкового концерту, який запланований на суботу, на вечір. Тобто транспорт буде ходити допізна і в достатній кількості. Це була остання інформація випуску. Залишайтеся разом із Суспільним мовником.